вітаємо з України на відкритому новини. В студії з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. На зараз ситуація у громадах Дніпропетровщини стабільна. У звичайному режимі працюють підприємства критичної інфраструктури, магазини та аптеки. Кордони під захистом ЗСУ, кажуть у штабі оборони області. Водночас ворог продовжує руйнувати цивільні об'єкти та будинки мирних жителів. Вчора агресор 5 разів обстріляв Криворізький район. Поцілив у Широківську, Апостолівську, Невотрудівську та Зеленодольську громади. Пошкодив будинки, сонячні панелі, спричинив пожежі на полях та в лісосмузі. А ввечері середи рашисти вдарили з ракетної системи залпового вогню по Синельниківському району. Касетні боєприпаси поцілили по сільгосппідприємству у Покровській громаді. 3 людей отримали поранення, 1 людина – працівник підприємства у важкому стані. Відомо, що 2 інших постраждалих – це велосипедисти, які проїжджали повз. Масштабну пожежу, яка сталася на об'єкті, рятувальники загасили. А вночі орки знов гатили по Криворізькому району. Була обстріляна прикордонна територія Зеленодольської громади, а саме прикордонні території самого міста Зеленодольськ, населеного пункту Велика Костромка, а також населений пункт село Мар'янське. В результаті обстрілу по населеному пункту Мар'янське було перебито лінію електропостачання. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Сирена чимдуж до сховища. Школи Дніпропетровщини готуються до офлайн-навчання. Роблять запаси продуктів та облаштовують укриття. Приводять до ладу приміщення, де можна перечекати небезпеку, і в одному з ліцеїв Кам'янського. Там підвал перетворився на міні-версію навчального закладу. Нашим журналістам провели екскурсію. Якщо раптом дзеленчатиме довгий триразовий дзвінок, усім учням у сховище, як мантру промовляють вчителі одного з ліцеїв Кам'янського. Там вже облаштували міні-версію навчального закладу. Є і класи, і імпровізована їдальня, вбиральня, а також місце для відпочинку. В закладі навчається близько 700 учнів, тому, звісно, приміщень нам треба багато. Ми розрахували, що ми зможемо всіх дітей наших учнів одночасно спустити в укриття, тобто створити для них безпечні умови. Ми не забули за наше дошкільне відділення і теж для них облаштовано уже приміщення. У мирний час тут займались фізкультурою учні початкових класів. Зараз підвал готується стати укриттям від повітряної загрози для ліцеїстів. У сховищі зробили косметичний ремонт. Ми провели розеточки і знаємо, що електрика тут є. Є тут водичка. Можна помити ручки. Працює каналізація. Також є опалення та вентиляція. Облаштований санвузол і медичний кабінет. А незабаром в укриття планують провести Wi-Fi. Це приміщення для нашого дошкільного відділення. Тут є ліжечка та стільці, улюблені розмальовки дітей, а також іграшки. Разом з батьками у школі готують добовий запас продуктів на кожну дитину. Воду, сухарі, печиво, енергетичні цукерки. Вже є перші заготовки. Зробили ось таким чином. Це найулюбленіші сухарики наших дітей. Ось в такому стані вони можуть хранитися до 6 місяців. Укриття готове, каже директорка, відсотків на 70. І хоч зараз і літо, та заняття є. Щоправда, для педагогів. Відпрацьовують, як діяти під час сирени. Збираємося силами і собі такий алгоритм дій, план дій. Так, як допомогти дітям психологічно, так, як допомогти їм. Не зупинятися, не стояти на місці, постійно йти вперед. Ми говоримо, що знання – це наша зброя. І ми переможемо. Офлайн-навчання планують розпочати там, де будуть створені безпечні умови для дітей. Навчальні заклади перевірятимуть працівники ДСНС. На Дніпропетровщині 834 школи, де навчаються понад 340 тисяч учнів. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Колаборант не встиг виконати завдання. На Дніпропетровщині СБУ викрила зловмисника, який розвідував місце знаходження українських систем протиповітряної оборони. Диверсант намагався визначити координати зенітно-ракетних комплексів С-300 на Південному та Східному фронті. Отримані дані він мав передавати своїм російським кураторам через канали закритого зв'язку. Слідчі встановили, зрадника завербували представники спецслужб РФ для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. За
однією з версій, ворог мав нанести ракетні удари за отриманими координатами, вивести з ладу системи ППО та послабити оборону області. За місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку, яку він використовував для комунікації з агресором. Наразі слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 «Державна зрада вчинена в умовах воєнного часу», а також стаття 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Кошти для ЗСУ збирають у Дніпрі. На аукціон виставили тубус від «Джавеліну». Його спеціально для розіграшу передали зі сходу бійці Азову. Стартова ціна – 20 тисяч гривень. Ставки можна робити під постом благодійного фонду «Патронус» в Інстаграм. Дедлайн – 13 липня. Тоді, кажуть організатори, і оголосять переможця. На зібрані гроші придбають речі, потрібні нашим бійцям на передовій. Бронежилети та каски для журналістів. У Дніпрі представникам ЗМІ подарували комплекти захисту, аби вони могли працювати в умовах війни. Їх надала громадська організація «Дніпровська кінокомісія». Там, кажуть, отримали броню в рамках співпраці з агентством США з міжнародного розвитку. Захисне спорядження, окрім дніпровських журналістів, отримують також медійники з Нікополя та Кривого Рогу. Ми дуже вдячні, тому що буквально минулого тижня отримали нарешті акредитацію від Міністерства оборони, тому плануємо тепер вже офіційно та легально виїздити в такі прифронтові громади нашої області. У громадській організації зазначають, створили кінокомісію трохи більше, ніж рік тому. Але зараз не до виробництва стрічок, тому допомагають суспільству з тим, що більше на часі. На жаль, нам не вдалося ще попрацювати на повну міру, як повинна працювати Дніпровська кінокомісія, бо почалася війна, але ми не залишились осторонь. Ми призвонили всі телекомпанії, які присутні в нашій області, і хто сказав, що їм треба, а це майже всі. Да, на кожну компанію виділено по два комплекти, на два канали виділено по чотири комплекти, бо великі групи працюють. Це необхідно, це як без цього працювати. Зігрітися піском. У Фінляндії знайшли альтернативу російському газу, доступ до якого росіяни перекрили через вступ країни до НАТО. І вона значно дешевша. У східній частині Фінляндії розпочав роботу перший у світі пісковий акумулятор, що дозволяє впродовж місяців зберігати енергію сонця, вітру та інших відновлювальних джерел. Ця технологія дозволяє перетворювати зелену електроенергію на тепло. Принцип роботи акумулятора простий. Дешева енергія сонця та вітру використовується для нагрівання басейну, заповненого брудним піском, що коштує копійки. Нагрівати пісок можна до 500 градусів, і через високу теплоємність він зберігатиме величезну кількість енергії у собі, якою потім можна обігрівати житлові будинки. Пісочна батарея вже гріє фінське місто, що розташоване поряд із випробувальним майданчиком. Героям Азовсталі. Українська художниця Олена Ліберті відкрила виставку у Литві в публічній бібліотеці Клайпеди. На ній представила картини, присвячені обороні Азовсталі. Для художниці Азов і Маріуполь не чужі, адже два роки вона служила в цьому підрозділі. Окрім картин, Олена привезла на виставку унікальні листівки з пейзажами Маріуполя, які до 24 лютого експонувалися у відомій Маріупольській вежі. На одній зображений вокзал, на інший – міст, на третій – завод Азовсталі. Все це сьогодні зруйноване рашистами. Завітала на виставку і мер Клайпеди Вітаутас Грибляускас та офіцер НАТО Ганс Лео Крамер. Далі роботи з виставки художниця планує передати на аукціон. Виручені кошти спрямує на реабілітацію азовців, повернених з полону. Відомому українському фотографу Максиму Левіну сьогодні мав виповнитися 41 рік. Але у березні неподалік Києва його вбили окупанти. Максим висвітлював російсько-українську війну з перших днів з 2014 року. Його світлини облетіли не лише українські видання, а й найвідоміші міжнародні агенції. Ось це фото з'явилось у британському Reuters. Це квітень 2014-го. Українські військовослужбовці спостерігають за літаком, що летить поруч із їхніми позиціями у Краматорську.
Бахмутом. Це той же рік, але серпень. Українські військові під час боїв із підконтрольними Росії угрупованнями ДНР в Іловайську. А ця світлина від 26 лютого 2022. Позиції ЗСУ під час обстрілу росіянами. А це на два дні пізніше. Боєць тероборони у супермаркеті в Бучі після російської стрілянини. Світла пам'ять Максиму Левіну. Синьо-жовтий стяг від сьогодні знову майорить на острові Зміїни. Його встановили українські військові. Про це повідомив у телеграм-каналі спікер Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Зазначимо, наші бійці залишили там не тільки патріотичну символіку, але й послання для окупантів. На фото можна побачити його текст. Цитую. «Пам'ятай, руський воєнний корабль, острів Зміїни – це Україна». А розписався під цими словами начальник Одеської військової адміністрації Максим Марченко. Україна – це наша земля, так було, є і буде. На цьому в мене все. Крок за кроком разом наближаємо нашу перемогу. Все буде Україна!